У нас продовжується реформа правоохоронної системи, і тому, відповідно до закону України про поліцію, Кабінет міністрів України сьогодні приймає рішення щодо створення центрального органу виконавчої влади, який підпорядковується Міністерству внутрішніх справ України, а саме сьогодні в Україні офіційно створюється Національна поліція України. Нам необхідно невідкладно пропрацювати зміни до закону України про державний бюджет на поточний рік і на 2016 новий проєкт закону. Мова йде про забезпечення фінансування, реформування правоохоронної системи і, в першу чергу, створення Національної поліції. Тому кошти, які необхідні на те, щоб українські поліцейські вийшли на вулиці міст, здійснювали патрулювання і охороняли українських громадян, повинні бути забезпечені як в поточному році, так і в наступному. І в рамках підготовки закону України про державний бюджет на 2016 рік це повинно бути зроблено. Окремо хотів би відзначити ще одну складову, це не фінансова, а це складова захисту українських поліцейських. Вони виходять на вулиці з тим, щоб боротися з організованою злочинністю, з тим, щоб захищати громадян України, з тим, щоб кожна українська родина могла вільно і безпечно відправити своїх дітей на вулицю. Це означає, що українські поліцейські повинні отримати повний захист від української держави, захист свого життя, здоров'я, честі і гідності. Тому я доручаю Міністерству юстиції України разом з Міністерством внутрішніх справ здійснити аналіз чинного кримінального законодавства на предмет необхідності посилення захисту життя і здоров'я українських поліцейських, тих людей, які виходять на вулиці, тих людей, які борються з бандитизмом, тих людей, які захищають громадян країни. І внести до парламенту при необхідності відповідні зміни до законодавства.